ще раз кажемо вам доброго ранку. Ми повернулися і повернулися не самі. Сьогодні маємо в гостях візажиста Вікторію Рантюк, яка розкаже нам про останні тренди в макіяжі. Доброго ранку! Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за запрошення. Дуже рада сьогодні бути з вами тут. Ох, які ми раді. Ну що ж, давайте трохи поговоримо про те, які ж модні тенденції цієї осені, на що треба орієнтуватися нам на нашому личку. Ну, в першу чергу, мені хотілося б зазначити, що тенденції – це не є істина останньої інстанції. Тобто, я хочу наголосити усім нашим сьогоднішнім глядачам, що не потрібно просто сліпо слідувати тенденціям і просто побачили в інтернеті, що ось це модно, і відразу ж на собі це відтворювати і свято вірити, що це буде ідеально. Тобто потрібно включати якийсь такий внутрішній фільтр і обирати те, що для вас все-таки підходить, і що вам найбільше подобається, і найбільше відповідає вашому сьогоднішньому настрою, і взагалі внутрішньому стану, вашому характеру і так далі. Тобто в першу чергу ми вибираємо не те, що модно, а те, що нам підходить, і те, що можна використовувати в повсякденному житті. Тому що всі ми знаємо, що тренди бувають, ой, які підступні, от, і якщо на якійсь червоній доріжці це виглядає вау, так, якщо це виглядає гарно в кадрі якогось глянцевого видання, чи виглядає гарно на обкладинці журналу, то, звісно, якщо ми просто маршрутці будемо їхати з таким макіяжем, то на нас будуть дивитися і думати, господи, що це з нею таке сталося? І тому треба це все враховувати, так, тобто так. Місце, куди ми йдемо, в першу так. чергу. Обов'язково. Ну, добре. Давайте, останнім часом модні брови так. широкі. Все ж таки, чи залишається ця тенденція і цієї осені? Так, брови модні в плані вже не стільки широкі, скільки натуральні. Тобто, якщо у вас від природи вони натуральні, широкі, то ми залишаємо їх як є. Однак ми вже не промальовуємо їх настільки чітко і графічно, як це було ще минулого сезону. Тому що, ну, в принципі, вже влітку цей тренд трошечки відійшов, але ще минулого року ми малювали досить такі графічні, чіткі брови, тепер ми їх використовуємо, тепер ми просто можемо легенько розчесати їх і там раз на 3-4 тижні сходити до свого майстра, підфарбувати їх, і, в принципі, можна їх більше не підфарбовувати, або підфарбовувати якимось легеньким олівчиком чи якимось відтіночним гелем, тобто не потрібно вже настільки чітко їх промальовувати. І це, в принципі, досить зручний тренд, тому що це набагато менше займає часу, менше нервів, тому що всі ми знаємо, що брови мало в кого бувають ідеальної форми, і нам дуже важко їх так чітко вималювати, щоб вони були ідеальні. Тому природність так, максимальна. Так, максимальна природність. От і відразу хочеться мені запитати про помаду. Я дивлюся на ваш колір, ну, мені дуже подобається. Дякую. От це те, що дійсно може покращити настрій, напевно, у будь-який день. Так. Скажіть, будь ласка, погода за вікном якось сприяла вибору кольору помади сьогодні? Насправді ні, погода не повпливала в даному випадку, тому що фіолетовий – це мій улюблений колір, це видно по моєму волосі. Я бачу. Так, воно вже трохи змилося, але я люблю, коли воно прям дуже фіолетове. Не знаю, чомусь фіолетовий колір мені дуже близький, і мені здається, я читала багато, що саме фіолетовий колір, він присутній сильним особистостям, мене це радує, сподіваюся, я відношусь до таких людей, і таким досить впевненим, які там досягають своїх цілей. Тому мені ще більше сподобався цей колір, я його активно використовую. Але насправді фіолетовий він також є в тренді, як і взагалі-то такі досить яскраві насичені кольори, вони завжди набувають актуальності саме восени. Тому що влітку це природа, це гарний настрій, це якісь купання в басейні. Тобто ми не використовуємо так багато косметики. І якщо є ті, хто полюбляють багато косметики, то їх, ну, як правило, менше. І помади більш таких нейтральних відтінків – це якийсь рожевий, якийсь персиковий, тобто нюд, макіяж без макіяжа. А вже восени більше набувають актуальності такі, от такі насичені кольори. Це такі, як у вас сьогодні на губках, такий, як у мене. Ваш колір дуже гарно підходить на літо, але восени він також актуальний, тому що, ну, ніжні кольори вони завжди будуть актуальні.
Скажіть, будь ласка, а червона помада? От така от просто ядрено червона. Так, який, до речі, макіяж для червоної помади більше всього пасує? Більше всього б, ну, краще було б використовувати. До речі, щодо червоної помади, я також хотіла сказати, це гарне запитання. Червона помада, вона, в принципі, це є класика, вона актуальна завжди. І я не можу сказати, що був колись такий період, коли червона помада була зовсім не актуальна. Тут варто говорити про те, що в червоної помаді є дуже багато відтінків, і іноді мої клієнтки, коли приходять до мене на макіяж, говорять: мені не підходить червона помада. Ви просто не вмієте нею користуватися. Так. Ви просто не вмієте швидше всього підібрати свій відтінок, або ж не вмієте правильно нанести, тому що саме такі яскраві кольори, особливо червона помада, її потрібно нанести так рівно і чітко, щоб губи виглядали ідеальними. Але відкрию вам секрет візажиста, губ ідеальних майже немає. Тобто вони практично у всіх вони трошечки асиметричні, трошечки якісь, є якісь такі моменти, що червона помада їх підкреслить. Тому якщо просто нанести їх на свої губи і нічого не коригувати, то, звісно, ви підкреслите свої недоліки. Але якщо трошечки попрацювати з пензликом, то я думаю, що все вийде. Можливо, не з першого разу, але варто пробувати. Ну, тобто ми говоримо точно, що червона помада актуальна. Також завжди. Завжди. Пасує усім. Так. А щодо макіяжу? Щодо макіяжу. Помади. Звісно, якщо ми робимо акцент на губи, то такий акцент на очі великий ми вже не робимо. Тобто ми трошечки підкреслюємо. Це може бути стрілочка, як у ретро-макіяжі. До речі, стрілочка, вона теж завжди актуальна. Якраз ви помітили, що ви любите використовувати під час ефірів стрілочку. Це дійсно дуже класно підкреслює очі, виділяє їх. І саме от стрілочка, вона дуже гарно підходить до червоної помади. Це можуть бути якісь легкі коричневаті відтінки тіней, можуть бути навіть ближче до чорних, але це вже залежить від типу зовнішності, від кольору типу. Якщо темненьким дівчаткам і шатенкам можна використовувати темніші відтінки тіней, то більш вже світленьким дівчаткам, тобто світлорусим, блондинкам, їм вже варто зупинятися на коричневих відтінках, щоб не виглядати якось дико, не додавати собі віку і тобто, щоб не зіпсувати свою природню красу. А які ваші поради будуть щодо щоденного макіяжу? Тому що, я думаю, нашим глядачам дуже буде цікаво. Все-таки ми кожен ранок йдемо на роботу і більшість часу ми проводимо на роботі. Тому, напевно, щоденний макіяж, він актуальним. І так, питання таке дуже, дуже не те, щоб болюче, але цікаве. Так, для мене це питання досить довго було нагальним, так як ви кажете, тому що я не відразу почала працювати в салоні краси. І, звісно, коли я почала працювати в салоні краси, то я теж зрозуміла, що я, як обличчя свого бренду, повинна виглядати ідеально. Але візажист часто встає в 6-5 годин ранку, іноді в 4, тобто, якщо ми фарбуємо наречених, то ми встаємо дуже рано. І, ну, не можеш ти зовсім в такому вигляді, як ти встала, приїхати до клієнта і налякати його, бо він тебе бачив в інтернеті, і він тебе не узнає. Скаже: вибачте, я чекаю не вас, а Вікторію Рантюк. До побачення. От, тому я теж дуже довго думала про те, як саме швидко фарбуватися, але щоб це виглядало гарно. Моя порада, що це найкращий варіант, це коли ви умили обличчя, нанесли зволожуючий крем або базу зволожуючу. Ну, це вже дивлячись від типу шкіри, я думаю, що у нас буде можливість ще більш детально оглянути ці питання. Наносимо тональний засіб, який підходить нам по кольору. Ну, там уже по бажанню, можливо, рум'янець, можливо, трошки скулової корекції. Це вже хто як встигає, хто наскільки вміє цим користуватися. Легенька помада, можна стрілочки зробити, можна трошечки якимось одним кольором, буквально пальчиком, отак от нанести трошечки якийсь там чи золотистий, чи якийсь такий... Сріблястий, можливо, щоб блискуче було, так? Я зрозуміла. Не обов'язково блискуче, щоб був якийсь такий колір, тобто, щоб трошечки виділити. Це може бути коричневий. Нові, так, або якісь золотисті, або якісь, ну, тобто, який колір, який вам подобається, який вам підходить. І, ну, в принципі, цього достатньо. Що стосується вії? Довгі вії, вії, як у ляльки, вії, я не знаю, як у поп-діви якої-небудь, вони зараз в тренді користуються популярністю, чи варто? Зараз дуже все-таки модно нарощені вії і так далі. Що скажете? Так, дійсно, нарощені вії дуже, я не знаю, мені здається, це такий тренд. Ну, можливо, він колись і відійде, але я сподіваюся, що ні. Ну, мені здається, тут також той випадок, про який говорили ви. Якщо людині не підходить,
підходить, краще цього не робити. Так. Тому що не всі, ну не всім пасує. Ну що робити? А от коли починається, і ну, я дивлюся на вас неймовірно. Тобто ви як лялечка, дякую. І це так гарно, так все плавно виходить. Продовжуйте. Дивіться. Що стосується вій, тут, от ви кажете, не пасує. Є такі випадки, але швидше за все не вії самі не пасують, майстер, а швидше за все майстер просто не зміг підібрати саме ту форму, тому що під час нарощення там моделюється форма ока, тобто можна навіть виправити форму ока, там, якщо опущені куточки очей, то можна їх трошечки підняти і можна навпаки, скажімо так, усугубіть таким російським словом цю проблему. Ось, тобто, можна наростити занадто довгі, і тоді людина схожа, ну, досить такий грубий, так, грубий образ виходить. Тому це досить тонка робота, і слава Богу, нам пощастило, в нашому салоні гарний майстер, тому я можу їй довіритися, і вже, в принципі, 2 роки я до неї ходжу, і всі мої клієнти. Ну, от, це ну, от якраз, мені здається, найкраща реклама, коли я дивлюся на вас, так, і мені подобається, і однозначно, кого ви можете порадити. Добре, з цим визначилися. Так. Рум'яна, ви сказали про те, що можна іноді десь щось підкреслити. Скажіть, будь ласка, чи всім вони пасують? І от взагалі, я, наприклад, по собі бачу, що ніколи я їх не можу вдало нанести, і я від них відмовилася повністю. Чи це залежить від мого типу обличчя, чи від моїх рис, чи просто ну, руці такі, ну що можу зробити? Ні, я думаю, що всі можуть навчитися правильно користуватись рум'янами. Я розумію, чому ви саме не можете поки що знайти своє в рум'янах, тому що ви відноситеся до людей, у яких смуглява шкіра. Я, в принципі, теж більше до таких людей відношусь, просто в цьому макіяжі не дуже цього видно. І є просто 2 основних відтінки рум'ян. Їх багато, але взагалі-то є 2. Це персиковий відтінок і такий холодний рожевий. Персиковий відтінок підходить саме смуглявим дівчатам. Тобто вам, якщо ви обирати тіні, потрібно орієнтуватись не на рожеві, а на розові. Ну і всім дівчатам, які є такі смуглі, так, смуглими, так, оливковий підтон мають. А якщо дівчатам мають якусь таку білу шкіру з таким холодним відтінком, тоді краще обрати більш рожеві рум'яна. Ну і там вже потрібно регулювати інтенсивність нанесення. Дуже часто ті спонжики, які входять в комплект, вони роблять такі якісь як штампи. І, ну, тобто треба придбати щіточку спеціальну, яка буде гарно це все розтушовувати, тоді я думаю, що все вийде. Крем тональний, тобто на які відтінки звертати увагу, тому що я пам'ятаю, були колись такі підходи, коли треба щось темніше наносити для того, щоб можливо десь такою смуглішою здаватися. Що цього року? Максимально все природно, також. Ну, мені кольори тональних основ немає тренду. Найважливіше підібрати саме свій колір, щоб це був просто ваш колір обличчя. А як краще його підібрати? От я приходжу в магазин. Ну, не кожен, наприклад, продавши на мене. От я не знаю, як нанести кудись собі на руку, на обличчя. На... Так, це досить складне запитання. Мені часто клієнти задають це запитання. Я, до речі, такого чіткого алгоритму ще не винайшла, як саме в наших мас-маркетових магазинах обирати, тому що, в принципі, у візажистів є світла тоналка і темна, і ми їх змішуємо під клієнтів. І тому от саме свій відтінок, так, потрібно просто брати тестери, можливо, наносити на руку, якщо колір на руки, шкіра на руці не відрізняється від кольору на обличчі, то можна на руці. Якщо на руці, наприклад, шкіра світліша, якщо це особливо влітку, то це дуже часто буває, тоді можна трошечки на шкіру наносити десь, ну, на якийсь такий, на якусь таку ділянку, де не дуже це помітно, і просто дивитися, мій тон чи не мій тон. Тобто не варто брати дуже жовті, коричневі, тому що воно, ну, чесно, я одразу помічаю, у клієнтів дуже часто така є проблема, що в них така якась руда, просто тональна основа. Так. А для того, щоб тон лягав рівномірно, може тут теж є якісь свої секрети, я не знаю, може ще крему додати. Зволожуючи, або основа, напевно. Так, є 2 шляхи, як цього досягнути. По-перше, ну, на очищену шкіру ми наносимо або зволожуючий крем, якщо це суха або нормальна шкіра, хоча я скомбінованою також наношу зранку завжди зволожуючий крем. Або можна придбати базу, відповідно до, ну, базу або праймер це називається, відповідно до свого типу шкіри.
шкіри. Праймер може бути зволожуючий, тобто для сухої нормальної шкіри, або комбінованої, схильної до сухості. Це може бути для нормальної шкіри, в принципі, також можна зволожуючий, може бути підсушуючий, це якщо дуже жирна шкіра, і може бути антивіковий, тобто ліфтінг ефект і так далі. Тобто це вже ви можете, це вже, в принципі, сам для себе кожен може почитати, які є праймери, і підібрати під свій тип шкіри. Я думаю, це не є так складно. От, і тоді, в принципі, от коли ви нанесете цю базу, підготуєте шкіру, почекаєте декілька хвилин, тоді я думаю, що тональна основа дуже гарно розподілиться і не буде ніяких проблем. А от поясніть мені, от що таке скульптор? От в мене, наприклад, є скульптор, але я не знаю, як ним користуватися. Ну, тому що мені подарували, а начебто кажуть, річ хороша, ну я не знаю, до чого її приладити. Скульптор – це річ хороша. Дійсно, цікавить мене ще таке питання, він жирний чи сухий? Сухий, тобто така суха пудра. Ну, це кращий варіант, тому що жирним досить складно навчитися відразу користуватися. Скульптор – це взагалі незамінна річ, коли нам потрібно зробити скули. Або змінити форму носа, якщо, наприклад, широкий ніс, то нанести на крила носа, ось так, але гарно розтушувати. Тут потрібно просто виділити собі трошечки часу, взяти кісточку, яка гарно то все буде розтушовувати, і просто потренуватися. Звісно, не варто наносити скульптор на щойно нанесену тональну основу, тобто вона трошечки, і база повинна трошечки впитатися, вібратися, і тональну основу повинна трошечки вібратися. Тобто, поки ви нанесли тональну основу, наприклад, можете трошечки там бровки підмалювати, і, в принципі, вже тональна основа готова, і можна наносити скульптор. Скульптор наноситься, ви знаходите середину щочки своєї, і звідси тягнемо сюди. Але бажано не однією такою суцільною полосочкою, а трошечки такими круговими рухами і трошки затушовуємо сюди, можна трошечки сюди, тобто щоб не було таких просто така лінія і все. Тому сухий краще, він легше розташовує. Ох, мені здається, що ми тут на декілька діб просто можемо закритися і говорити лише на цю тему. Дівчата і косметика – це просто щось. Давайте ми зробимо так. Я думаю, ми Вікторію ще неодноразово побачимо у нашому ефірі. Є у нас певні плани на майбутнє. Друзі, для того, щоб це все бачити, що ми вам готуємо, ви мусите дивитися M-Studio. І ми вам гарантуємо, що ще більше трендів макіяжу, ще більше цікавих порад, як його наносити, що нам робити, щоб наше личко було у порядку. Ми обов'язково це вам розкажемо трохи пізніше, трохи згодом. І ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. Вікторія Рантюк, візажист. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. І інтригу потримаємо. Все ж таки, я думаю, що вам треба просто сказати нашим глядачам до зустрічі. До зустрічі. Дякую всім гарно за увагу і всім хорошого робочого дня.